Коли ви хочете купити новий телефон або смартфон, ви цікавитесь безліч характеристик, які у нього є. Ви цікавитесь також відгуками в інтернеті. Ви дивитесь на діагональ, ви дивитесь на яскравість екрану, ви дивитесь врешті-решт на всі інші можливості, які є в цього телефону. Але це всього-навсього железяка, від якої абсолютно не залежить ваше життя. І чому ж тоді ви, шановні, так прискіпливо не відноситесь до вибору політиків, які керують державою? Алло? Алло, можливо, є об'єктивна причина? Ви не можете розібратися у всьому тому українському політичному мотлусі, який зараз існує і який хоче існувати надалі? Вам допоможуть. У жовтні стартує онлайновий курс «Як обирати, аби не шкодувати» громадського руху «Чесно» на онлайн-платформі «Прометео». Ви можете навчитись протистояти політичним передвиборчим маніпуляціям і не дозволити передисвітам керувати нашою державою.